Україна є чи не єдиною в світі країною, де всупереч світовим практикам вартість нерухомого майна визначається як сума вартості землі та земельних поліпшень, тобто будівель та споруд. Це так звана практика фракційної оцінки, використання якої є недоцільним і ставить під сумнів можливість коректного визначення ринкової вартості об'єкта нерухомості, ігноруючи його цілісну природу, оскільки ринок не поділяє вартість нерухомого майна за фізичними складовими. Оцінка цілісного об'єкта нерухомості в Україні регулюється одразу двома законами, а саме Законом України про оцінку майна, майнових прав та професійно-оціночну діяльність в Україні та Законом України про оцінку земель. Наявність одразу двох законів, що регламентують здійснення оцінки вартості нерухомого майна, фактично закріплює фракційну оцінку на практиці. Вона ж, у свою чергу, суттєво ускладнює процедуру набуття та відчуження прав на нерухомість. До того ж, призводить до додаткових і, головне, невиправданих витрат під час оформлення операцій з нерухомістю. У разі потреби провести оцінку об'єкта нерухомості, громадянин звертається до оцінювачів, які виконують оцінку будівлі та окремо виконують оцінку земельної ділянки під нею. В результаті цього укладаються два окремих договори, і громадяни змушені двічі сплачувати за послуги з оцінки та нотаріального посвідчення. Так не має бути. Позиція Фонду державного майна полягає в тому, що необхідно ліквідувати практику фракційної оцінки. Оцінка нерухомого майна має регулюватися одним законом. Так, фонд розробив відповідний проєкт закону, який має на меті привести систему оцінки нерухомого майна в Україні до кращих міжнародних практик, відповідно до яких нерухомість розглядається як єдиний об'єкт. Після ухвалення законопроекту процедура оцінки буде значно спрощена та здешевлена. Бізнес і громадяни при здійсненні операції з нерухомістю звертатимуться тільки до одного оцінювача, який складатиме для них лише один звіт про оцінку об'єкта нерухомості, а не два, як зараз, за який громадяни та юридичні особи сплачуватимуть кошти. Відтак переплачувати за послуги з оцінки буде вже не потрібно.